У Галі свято починається, свято починається. Незмінна рубрика Галя і Макдональдс. Дитинко, то тобі не можна хліба. Ти такий, хліб викине одну котлету. Ні, то треба кайфанути. То нині 28 число, завтра 1 березня. Раз в місяць можна таке собі. То вже зарахується на який місяць? На березень? То ще на лютий, так? Я в лютому їм. Ти що? Ой, задоволення То було. тобі не можна, дитинцю. Просто помовчи. Боже, хіба пакуєш і пакуєш. Та все, кажи людям на добраніч, що головою закачала. Добраніч, люди, мирної, спокійної ніченьки. Вона хай добре похарить, буде добре потім спати і завтра буде мати гарний настрій. Завтра перший день весни. Все правильно я сказала? Виключати.